Вітаю вас на телеканалі «Миколаїв» в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Юлія Анісімова, і я розкажу вам про цікаві новини міста та області. І знову по колу. В Первомайському міськрайонному суді Миколаївської області наново почалось слухання справи жительки Доманівського району проти голови райдержадміністрації та колишнього начальника райвідділу міліції. Причина нових слухань стало рішення апеляційного суду Миколаєва, який скасував попередні рішення та призначив новий розгляд кримінального провадження в суді першої інстанції в іншому складі суду. Сьогодні відбулось підготовче засідання суду. Проводиться з метою з'ясування, чи можливо справу з даним обвинувальним актом призначити до розгляду, якщо неможливо, то чому, і які необхідно чинити процесуальні дії для того, щоб цей розгляд можливо було провести. Тобто сьогодні справа по суті слухатись не буде, бо в підготовчому судовому засіданні справа по суті слухатись не може. Це заборонено. Прокурор інкримінував голові райдержадміністрації зловживання службовим становищем, що спричинило матеріальні збитки постраждалій стороні. Та пан Іванченко не згоден з прокурором. Ваша думка, чи можливо призначити обвинувальний акт до судового розгляду? Можливо. Якісь заяви, клопотання у вас є, які необхідно вирішити? Можливо, але за статтю 336 це саме початку, як почалося судовий процес. В розгляді цієї справи братиме участь 15 свідків, більшість з яких працює в райдержадміністрації, якою і досі керує пан Іванченко. Вони є ще свідками кримінального провадження і попереджені про кримінальну відповідальність за дачу завідомо неправдивих свідчень. Вони допитувалися не один раз, як під час досудового розслідування, як під час судового розгляду. Змін в своїх показах вони не допускають, тому в нас немає підстав вважати, що на них хтось впливає в незаконний спосіб, це перешкоджає кримінальному провадженню. Також надійшла інформація, що керівник апарату Доманівської райдержадміністрації має родинні стосунки з суддею, який веде засідання. Адвокат потерпілої не вбачає в цьому заангажованості. Я вважаю, що суддя Паньков, у мене нема до нього недовіри, я вважаю, що він відповідно до закону, до встановлених обставин справ винесе законне рішення. Я довіряю даному судді, і тому я не стала заявляти відвід. Пан Іванченко та його захисник від будь-яких коментарів відмовились, посилаючись на те, що в попередньому нашому сюжеті ми некоректно подали інформацію. Та конкретики в цих заявах ми так і не добилися. Слухання, вироки, апеляції і знову слухання по справі тривають вже 2,5 роки. Слухання по цій справі розпочнуться вже наприкінці вересня. І всі учасники процесу мають надію, що суд винесе справедливе рішення. Катерина Лисюк, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини. Миколаївські рятувальники продовжують інформаційно-просвітницьку роботу з власниками та співробітниками сільськогосподарських підприємств. З метою профілактики виникнення вогневих випадків в природних екосистемах та на приватних сільгоспугіддях рятувальники завітали до аграріїв Новоодеського району. Співробітники служби порятунку розповіли аграріям про кількість зареєстрованих пожеж на відкритих територіях Миколаївщини, зокрема у Новоодеському районі, а також розповіли про їх наслідки та акцентували увагу саме на причинах виникнення. Було представлено роботу вогнегасників, розказано людям, як працювати з засобами первинного гасіння пожеж. Проведено роз'яснювальну роботу, роздано листівки та надано довідку рекомендаційні пояснення. Часто причиною пожежі на полях або поруч із зерносховищами стає людська неуважність та недбалість, непогашений недопалок або сірник, розведення багаття у заборонених для цього місцях. Перш за все, це вогненебезпечна проблема, яка вже в нас турбує третій рік. Першого року, мабуть, із-за навмисного підпалення людей, які думають, що підпаливши траву, вони збагачать пасовище для тварин. Воно ж не так. І пожежа, яка зникає за територією, потихеньку з вітром перенеслась до нас. Через спалювання стерні на підприємстві Новоодеського району, де працює Сергій, більше тижня не могли загасити пожежу. Тож тепер для ліквідації подібних випадків аграрії мають власну техніку. Є в нас водовозка ГАЗ-53, помпа, яка теж викачує. Є трактор-бочка з помпою, яка дежурує постійно на току, а водовозка дежурує, відповідно, в уборку. Плуг стоїть МТЗ-82 з плугом і водовозка. В случаї підпалу стерні, яке заборонено, ми це ніколи не робимо, але одноосібники переважно підпалюють, то оборюються і затушуються.
В рамках інформаційно-роз'яснювального заходу рятувальники продемонстрували роботу первинних засобів пожежогасіння – вогнегасників. Кожен охочий спробував порошковий вогнегасник в дії, мав змогу поставити ДСНСівцям запитання та отримати кваліфіковану відповідь. Наталія Якобсон, телевізійні новини Миколаївщини. На одну сімейну амбулаторію більше стало в Інгульському районі Миколаєва. Заклад облаштували за адресою вулиця 11 Продольна, 45. В амбулаторії є все необхідне для надання первинної медичної допомоги та обстеження. Усі, хто цього потребують, зможуть зробити електрокардіограму серця, виміряти кров'яний тиск. Передбачено денний стаціонар для відвідувачів, як дорослих, так і дітей, котрі не потребують госпіталізації. Преимущество этой амбулатории, что она находится вот в отдаленном от основного нашего здания, от центра первичной медико-санитарной помощи, на отдаленной территории. И все жители, которые находятся здесь рядышком, они будут получать помощь, не надо будет ехать в центр, а здесь все необходимое, всю помощь будут получать. Працюють гінекологічний, фізіотерапевтичний, онкологічний та кабінет щеплення тощо. Крім цього, два рази на тиждень до сімейної амбулаторії буде виїжджати пересувна клінічна лабораторія. Будет производиться забор анализов крови и по заявке семейного врача, если это нужно будет, или проконсультировать, или посмотреть диспансерную группу больных, будут приезжать врачи узких специальностей и оказывать необходимую консультативную помощь. Амбулатория открыта в рамках реализации программы развития семейной медицины в нашем городе. Это надсучасний медичний заклад первинного уровня. Каждое рабочее место семейного врача компьютеризировано, проведен интернет, и в рамках программы электронного города здравоохранение тоже будет участвовать в этой программе. Мы сейчас разрабатываем программу электронный документооборот, электронный паспорт пациента и заносим реестр пациентов. Штат медичного закладу укомплектований фахівцями высокого рівня: лікарі загальної сімейної практики, педіатри та медсестри. Амбулаторія буде обслуговувати більш ніж 19 тисяч мешканців мікрорайону, в тому числі 5 тисяч дітлахів. В общем, считаю, что мы получили очень хороший объект, который в Николаеве должен становиться каждым днем все больше. Еще раз хотел бы поблагодарить николаевских налогоплательщиков за то, что они делают, и за то, что благодаря их работе мы получаем такие объекты. Денис Костенко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Цікавий майстер-клас. З не менш цікавим викладачем відбувся у бібліотеці імені Марка Кропивницького. Автентичної української вишивки всіх бажаючих навчав автор вишитих мультфільмів Нікола Понов. Вишивка і режисер театру – цікаве поєднання. Але Нікола Понов не просто вишиває за запропонованими схемами. Він досліджує українську автентичну вишивку і намагається навчити інших. Это оптимальный вариант для обучения, то есть для тех людей, наверное, которые хотят вот с нуля что-то. Нужна только иголка, ткань, нитка. Мы начинаем с простейших швов, да. Первый шов там, это просто, да, стыбнивка, да, или просто там, шов вперед иголку. Это самые давние швы, там, какой там век до нашей эры. Поэтому, то есть мы начинаем, как развивалась вишивка. Здавалось би, прості шви, стебнівка або добре відомий нам шов назад голку, штапівка. А які роботи можна вишити ними? Як зразок майстер представив рушник дерева роду? Хоч ще не закінчений, але вже привертає увагу. Як найяскравіший приклад вишитий мультфільм, де розповідається історія не тільки кримчанина Нікола Понова, а всіх, хто через окупацію змушений був залишити півострів. На жаль, через певні обставини режисер-вишивальник поки нового мультфільму не запропонує. Да, я буду что-то продолжать, но уже, наверное, не так интенсивно, ну, в смысле, не такими темпами, потому что на то время я был в отпуске. То есть у меня было безумно много времени свободного, поэтому вот. Если здесь, опять же, то есть как бы, даже если здесь какая-то там, может быть, там телевидение предложит, но опять же, это нужна комната, свет и камера, которую ни в коем случае нельзя двигать. До речі, учасники майстер-класу, які з цікавістю слухають розповідь про історію української вишивки, значення кольорів та чим відрізняється домашня льняна нитка від магазинної, або, як говорили раніше, крамної – це дорослі люди. Всі вони – члени клубу відповідальних батьків. Сам проєкт «Неформальна освіта дорослих» дав таку можливість навчатися ним. Це проєкт, який підтриманий Міністерством закордонних справ Германії,
Это наши партнеры, мы работаем с ними уже второй проект. В этом проекте наша задача – организовать клуб ответственных родителей. В общем, мы так поставили задачу. Мы поняли, что для того, чтобы это было эффективно, организовали 4 мастерских. Подібні майстер-класи проходитимуть в бібліотеці імені Кропивницького кожні вихідні. І організатор, і сам майстер наголошують на тому, що потрібно в першу чергу навчати дорослих батьків, а вже вони передадуть знання власним дітям, зберігаючи українські традиції. Олена Міщенко, Богдан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. В Миколаєві відсвяткували ювілей керівника одного з відомих хорів – Омеляна Шпачинського. Урочистості відбулися в Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв. Як вітали викладача університету з нагоди його 75-річчя, знають наші кореспонденти. Омелян Шпачинський – заслужений працівник культури України. Створив потужну мистецьку школу хорового виконавського мистецтва. Його хори завдяки унікальному підходу та ідеям суттєво відрізняються від інших хорів на Україні. Авторитетна людина, ми до нього прислухаємось, ми його дуже любимо. Як і кожна талановита, геніальна людина, з ним дуже непросто, але цікаво, надзвичайно результативна людина. Його поважають колеги. Колеги йому заздрять, студенти його також поважають, бояться, а коли закінчують університет, вони люблять його. Автор чисельних хорових творів, аранжувань, написання навчально-методичних посібників для вищих навчальних закладів культури та мистецтв, наукових статей з музичної педагогіки. Безцінні внески в розвиток культури, зроблені Омеляном Шпачинським, можна перераховувати нескінченно. Це людина великого масштабу. Це миколаївська людина. Він належить всім миколаївцям, він наш рідний, він наш талановитий, яскравий. Дай йому, Боже, багаторічного здоров'я, творчої наснаги. Хай муза ніколи його не покидає. Нехай він належить всім. І перш за все нам, миколаївцям. Сам ювіляр на святі виглядав бадьоро і поділився секретами свого успіху. Пишаюсь тим, що маю улюблену роботу. Я віддаю їй все своє життя. Знаєте, дуже щаслива та людина, яка знайшла себе в своїй роботі. От хто знаходить свою роботу, хто знаходить свою роботу за покликанням, той ніколи не думає, скільки йому років. Він думає тільки про неї. Окрім урочистих привітань піснями і танцями та подарунків від колег, Омелян Артемович отримав почесну грамоту від Верховної Ради України. Олександр Гордієнко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. Це поки що всі новини. Я бажаю вам гарного дня. Побачимось.